Учора близько 19 години до обласного центру дитячої імунології доставили понад 19 тисяч доз вакцин від коронавірусу. Сьогодні ж перше щеплення зробили 26-річному лікарю-інфекціоністу Роману Пономаренкові. Погодився медик на вакцинацію добровільно. Препарат йому вводили в обласній лікарні відновного лікування. Враховуючи, що я працюю в ковідному госпіталі, я маю постійний контакт з хворими і можливість інфікуватися завжди підвищена, тому я вирішив вакцинуватися, і в мене навіть не було сумління в цьому плані. Про своє самопочуття після вакцинації Роман розповідає у соцмережах. Вакцинація вже пройшла, ну, близько години вже пройшло. Почуваю себе я добре, нічого в мене не болить, температури немає, все добре. У мене немає ніяких побічних ефектів, ну, щоб люди розуміли. Крім Романа, у перший день вакцинації на Полтавщині щепити мають близько 70 людей. Серед них і Наталія Бабіч. Коли йдеш на щеплення, дають згоду по форму, ти заповняєш згоду, там всі дані, коли, ну, там є форма і паспорт. Приходиш, сидить сімейний лікар, зробив огляд, поміряли температуру, все нормально, нормально, дані занесли. Зробили щеплення і вийшли. Півгодинки ми ждемо, вже сиджемо тут, а потім поїдемо на роботу. Практично всі інфекційні лікарні, які працюють з ковідом. Сьогодні буде обласна інфекційна лікарня, третя, п'ята, міський пологовий будинок, дитяча міська клінічна лікарня, а також лабораторний центр. Пункти щеплення будуть або в центрах ПМСД на первинці, це може бути ЦРБ, тобто це вже керівник дивиться, які, щоб були достойні умови. Загалом же під час першого етапу планують щепити понад 6700 людей. Першими вакцинуватимуть медиків, а це близько 4 тисяч людей. Серед них працівники мобільних бригад із імунізації, медики, які лікують хворих на COVID-19, а ще працівники швидких та жителі спеціалізованих інтернатів. Щеплюють людей безкоштовно та добровільно, а вакцина індійського виробника діє близько 9 місяців, каже Ольга Бостоногова. Якщо це стається, да, навіть там висока температура, те, що це обумовлено, що може таке бути, людина попадає в стаціонар. Лікар, який це перший виявив, він подає карту повідомлення в державний експертний центр. Потім експерти департаменту проводять розслідування, чи пов'язана ця реакція з вакцинацією, чи це випадкова подія, чи це хронічне загострення хронічного захворювання. Протягом першого етапу вакцинування працюватимуть дві медичні бригади. Нині ж одну із них навчають, каже Ольга Бостоногова. Загалом же у регіоні сформували 11 бригад з імунізації. У кожній по 4 медики та водій. Вакцинуватися дуже важливо. Я сподіваюся, що в нас буде проводитися більш розширена імунізація, так як проводиться в інших країнах. Це головний зараз напрямок. Крім отих обмежень, які були в нас карантинних, крім заходів загальних у цієї профілактики, починаючи з соціальної дистанції і обмеження в приміщеннях. Нагадаємо, 500 тисяч доз вакцин від індійського виробника завезли до України 23 лютого. Анастасія Потапенко, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.